Розкол і смута у лавах мисливців та рибалок Драбівщини. Не всіх задовольняє ситуація на території наданих в користування угідь. Кажуть, місцева фауна за останні роки значно збідніла, болота висихають і живності немає де гніздуватися. Тому керівника ТОВу змусили звітувати, куди і на що витрачає внески членів та як дбає про збереження і відтворення багатства природи. Наші кореспонденти були на мисливських дебатах. Зайця було в одиночку вийдеш, наприклад, на поле. І щоб не добув одного зайця, не те, що кажучи, що бачить. Бачить це на вірний вистріл. Майже півтисячі любителів полювання об'єднало товариство з обмеженою відповідальністю «Драбівське». Раз на рік вони мають право розчохлити зброю і випустити пар мисливського азарту. Утім, не кожному фортуна посміхається. Особливо нині, скаржиться мисливець Юрій Денега. Полює вже три десятиліття. Каже, сьогодні здебільшого замість трофеїв доводиться рахувати грудки на полях. Ніхто не проводить охоронної роботи. Раніше не горіли так болота і угіддя у нас, як горять зараз. Все вигорає підчисту. Дичина не буде стояти на чистому. Їй треба якесь укриття, їй треба дім. А дім спалили. Щодо підпалів, то це ж ви всі прекрасно бачите і знаєте, що горить вся Україна. Як раніше, було не такий інтенсивний обробіток ґрунтів, як оце зараз. Не було такої кількості ядохімікатів, широкозахватних агрегатів. Ну, з круками ведемо боротьбу, а проти техніки. Загальна площа угідь драбівських мисливців – понад 102 тисячі гектарів. Можливо, десь у цих розкошах і живуть, плодяться завдяки зусиллям мисливсько-рибальського підряду фазани, зайці, косулі, кабани й лосі, про яких нам розповів директор ТОВ «Драбівське» Віталій Омелян. Утім, реальний стан жалюгідний, нарікає наш гід, мисливець Юрій Дейнега. За приклад, зневажливого ставлення до природи показує околиці села Великий Хутір. Колись тут були луки, болота, ставки. Сьогодні все, що від них залишилося – кілька каламутних калюж і суцільне згар. Стан мисливських угідь на Драбівщині характеризується яскраво і станом ось цієї споруди. Тут знаходиться офіс мисливського господарства, і він знаходиться ось в такому стані, розбиті шибки, без електрики та опалення. Саме тут розпорядник драбівських мисливців тримає фінансовий звіт. Куди і на що він витрачав членські внески. Під офісом збираються члени товариства. Охоче пояснюють, що спонукало прийти. Від колишнього керівника, щоб він прозвітувався за фінанси хоча б за 3-4 роки. Куди він їх витратив. Це саме. А гроші були? У товаристві? Так. Да. Да, дуже хороші гроші. Для того, щоб вести мисливське господарство, потихеньку хоча б, то їх потрапить. Такий безпреділ, і ніхто не хоче нічого виправляти. Платимо кожен рік, платимо внески членські, платимо стрілочні, куди ці гроші йдуть. Заєць один на район бігає, а ми платимо і не знаємо, за що ми платимо. Між тим, Віталій Омелян стверджує, товариство в скруті. Левова частка зібраних у 2014 році 80 тисяч гривень витрачена на бензин, зарплату єгерям, відтворення господарства. Серед видатків – оренда землі, ліцензії, друк мисливських карток. У підсумку майже 20 тисяч гривень збитків, стверджує директор. Причиною нинішнього збурення й антагонізмів вважає інтриги колишніх підлеглих. І вносить пропозицію – обрану торік ревізійну комісію вважати нелегітимною, а сформувати нову – лояльну і неоперативну. Моїх опонентів, вони вважають так, що всі платять по 400 гривень. До цього не було ніколи і не буде, тому що мисливські угіддя у всіх різні. Там нема води, там нема того. Він заплатив всього-навсього 150 гривень в членські внески. І прийшов на один день, взяв на відкриття карточку. І все, де 400 гривень? Натомість опоненти стверджують, що конфлікт серед мисливців назрівав давно, а у гостру фазу вийшов через спротив керівника прояснити фінансову ситуацію. І так обрана на минулих зборах ревізійна комісія не змогла провести належний аудит. Під час перевірки виявлено, облік членів товариства не ведеться, тому дійсну численність членів товариства визначити неможливо, облік сплати внесків визначити неможливо. Роботу комісії було припинено директором товариства Радмирадровицька Мар'яна Віктора Олександровича, який села Чеснадзвінок Золотоніського лісництва замкнув приміщення і поїхав.
Запрошений на збори голова Драбівської райради Володимир Дзега мирити конфліктуючі сторони не став. Відзначив лишень, що отримав від мисливців колективний лист звернення з проханням вивести фінанси ТОВу на чисту воду. Тож він зобов'язаний дати йому хід. Віталій Олександрович, якщо ви 35 років тут і щось у вашому господарстві неладне, то чого ви не берете, що, можливо, риба гниє з голови все-таки, а не знизу? Тому що ви, ваше «я», воно справді відчутне. От подумайте, із себе візьміть, що ви зробили не так, щоб відбувся розкол у вашій громадській організації. Консенсус мисливці району обіцяли таки знайти, адже об'єднавчий мотив – потужний – полювання, що гарантує азарт та трофеї. Станіслав Шемет, Тамас Горозія, Черкаська служба новин.